безпека народу потребує тонуса для МВС. Сьогодні навчання, такі комплекси навчання, в яких у нас приймали участь багато видів технічного оснащення, гелікоптери, спеціальні прилади, бронівки. І я дякую кожному із вас, що ви показали готовність. Тому що коли приходить біда, коли приходять ризики, в той час ви повинні бути готові. Дякую кожному із вас. Слава вам і слава Україні!